сьогодні відкритий, відремонтований корпус у київському СІЗО. Це для нас визначна подія, але подія, яка визначає тільки початок руху. Це перша точка нашого руху в перетворенні українських слідчих ізоляторів і пенітенціарної системи в її русі до європейських стандартів. Нормально це. Нормально. Все звичайно. На кухні прибирає мама. Мабуть, ставить все на свої місця. Потім вона, очевидно, йде на роботу. Але процес зборів займає чимало часу, бо вона має підібрати сукню під настрій. Сукня, а це не кухня. До 19:00, як правило, мама з донькою чекають на тату. Давайте капельку попізніше. Харчування. Це що, характеристика? У цій родині до їжі голова сім'ї невибагливий. Невибагливий. Неговіркий, мабуть. Мені треба його розговорити.